Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оцкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі прем'єра. В ефірі перший осінній ет вихідного дня. Прогноз на 5 і 6 вересня зачекався нашої з вами уваги. Ультрафіолетовий індекс на всій території Дніпропетровської області помірний і нешкідливий. Показник 3-4. У Дніпрі дощова субота і напівсуха неділя. Температура повітря 5 вересня 20-24 градуси, максимальна 29 вище нуля. За високої вологості відчувається як 31, тож будьте уважні до свого здоров'я. Активно дощитиме від 3 до 9 ранку. Протягом дня можливі невеликі рецидиви. В неділю ясно, плюс 21, плюс 30. Атмосферний тиск у межах норми. Вітер східний з поривами 10-11 метрів за секунду. На півдні мокра і майже прохолодна субота. У Марганці та Нікополі литиме цілий день з невеликими перервами. Максимальна температура – плюс 23. Вранці та ввечері – 19-21. В неділю ясно, сонячно та сухо. 21-28 градусів тепла. На початку нового тижня опади повернуться, але про це ще зарано. Жовті води і Кривий Ріг. Нічого оригінального і у вас. Субота мокра і похмура. Температура повітря 18-25 із плюсом. Дощ як зарядить ввечері п'ятниці, так до ночі неділі. І не заспокоїться. Зате неділя годиться для прогулянок. Мінлива хмарність і тепло від 20 до 28 градусів вище нуля. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Я розумію, що повторююсь уже в четверте, але що поробиш? Так лягла погодна карта. 5 вересня. Дощ цілий день. Від ранку до ночі з паузами і перервами. Парасольку носіть із собою, бо коли і де заскочить злива, незрозуміло взагалі. Температура повітря від 19 до 16 вище нуля. В неділю, 6 вересня, сухо, ясно, без катаклізмів. Північно-східний вітер розженеться до 11 метрів за секунду, а повітря розігріється до плюс 30. І маю закінчити історію про чорнобривці. В Україні чорнобривці є символом матері та батьківщини. Всі, мабуть, знають пісню із словами «Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою». А от за словником мова живих квітів. Вони означають відчай. Та не будемо засмучуватися, давайте вийдемо на вулицю і побачимо, чорнобривців там найбільше. Вони унікальні ще й тим, що мають довгий період цвітіння, починаючи із червня і аж до жовтня. Тож, бажаю всім вашим рідним не лише довголіття, а й довгого цвітіння, як у чорнобривців. З вами був осінній ет вихідного дня, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісну та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!